Вулиця Панаса Мирного, 31/1. Саме тут, поміж багатоповерхівок, і з'явиться один із 5 нових скверів Хмельницького. Аліса Генега мешкає у сусідньому будинку. Жінка каже, у жовтні 2016-го ось тут планували звести торговельний центр, та мешканці цю територію відстояли. Почали рити котлован, місцеві жителі були проти цієї події і дуже ретельно відстоювали свої права на те, щоб цієї забудови не було. І я знаю, що тут планується принаймні поновити ці насадження, тому що це все було щільно засаджено, буквально кожних 1-2 метри було якось вишня, і вони росли не один рік. Сподіваємося, що тут буде якийсь благоустрій, тому що все ж таки мікрорайон щільно, будинок і відстоювати певні зелені насадження, то є права мешканців. Це територія біля річки Кудрянка, що у Хмельницькому. Тут планують створити парк площею 55 гектарів. Передбачено це як генеральним планом, так і комплексною схемою озеленення міста Хмельницького. І наразі стоїть питання, щоб продовжити цю зелену зону, тобто там 55 гектарів вже є, і ще на 34 гектара плануємо виготовити цю проєктну документацію. Еколог Наталія Міронова переконує, зелених зон загального користування, а це сквери та парки, в обласному центрі не вистачає. При нормі від 12 метрів на одного жителя міста у Хмельницькому цей показник дорівнює 6. Ми маємо десь біля 6, і це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Дерево – це найкращий і найоптимальніший природний кондиціонер. Температура повітря в ньому – в кроні дерева на 2-3 градуси менше. Вологість, якої не вистачає в спеку, на 2-3% більше. На останній сесії міські депутати підтримали рішення про надання охоронного статусу 5 майбутнім скверам та 1 парку. Це забороняє забудову цих територій, каже заступник директора управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька. Зараз проходить робота по закріпленню, по відведенню, по присвоєнню кадастрових номерів, щоб вони вже були, якби, статус визначений, а надалі, коли будуть виділятись поступово кошти на їх благоустрій, на облаштування. Окрім вулиці Панаса Мирного, нові сквери з'являться на Залізняка 1, на перехресті проспекту Миру та Федунця, на Львівському шосе. Наразі на ці ділянки виготовляють землевпорядну документацію. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.